Також розташована споруда, на даху якої є сидяча статуя свободи. Це жінка, на голові в якої такий вінець колючий. Сьогодні про середньовічний Львів розповідають не традиційно і, на диво, не туристам. Ці допитливі у місті Лева мешкають майже усе життя. Однак більшість з них з місцевими краєвидами не милувалися й зовсім. Ще від народження вони живуть у суцільній темряві. Перед початком унікальної екскурсії незрячих консультують, як краще орієнтуватися у гамірному центрі міста. Спершу розповідають про те, як визначити відстань. Другу ручку згинаєш у лікоть, отак, отак. О, бачиш? Ото звідси сюди дянка. Отак, груди розвернуті. Ти ще малесенька, як ти будеш дорослою, в тебе від однієї долоньки до іншої буде 1 метр. Так? Наймолодша серед незрячих Діанка, їй лише 6 років. Дівчинка хизується разом зі своїми однокласниками, вона вже не раз була на екскурсії. Каже, за розповідями вже навчилася фантазувати, як виглядає той чи інший предмет. Ну, трохи собі там уявляю, там, ну, що от, ми можемо йти, ну, і мама мені там сказала, що там пофарбовано, там, наприклад, там червоним кольором. Ну, я вже знаю, що таке червоне. А ви то собі уявляю. На незвичні екскурсії навіть гіди особливі. Більшість екскурсоводів раніше з незрячими не працювали. Відтак напередодні усі провідники освоїли так звану техніку тифлокоментаря. Навчилися до деталей описувати візуальні об'єкти. Ми відчували себе незрячими. Це дуже складно орієнтуватися у просторі. З екскурсії виключено багато моментів. Є багато трагічних сторінок, ми це опустили. Ми розповіли людям те, що їм може пригодитися в їхньому повсякденному житті. Тривалість екскурсії скоротили до години, аби незрячі не втомилися. А от групи набирають невеликі, максимум 10 людей. Уважні слухачі діляться, раніше про деякі історії рідного міста навіть не знали. До того ж, пам'ятки змогли відчути на дотик. Моя супроводжуюча Наталя підвела мене до мурів, бо, знаєте, я вже 12 років їх не бачу. І трошки вже забула, як ці мури виглядають. А на дотик собі знову відчула і відновила пам'яті, які вони. Новий проект Open Blind створили за ініціативи самих незрячих, а от профінансували ідею з міської скарбниці. На навчання 11 гідів та розробку маршрутів виділили 15 тисяч гривень. Бароко чи стиль класицизм, чи неокласицизм, чи ренесанс, правда ж? Тобто оці всі речі, а ми ж хочемо знати, ми ж такі самі люди, як всі решта, правда, нам це цікаво, написати такий проект. Open Lviv Blind UA, подати його до управління туризму Львівської міської ради. І, на щастя, нас підтримали, тобто ми виграли. Натхненники проекту обіцяють, уже незабаром зберуть ще одну групу допитливих незрячих. До того ж, туристичну програму розширять. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».